донька незабутнього композитора Ігоря Поклада, покликана народжувати полум'я в українській душі, і завдяки їй нині знаходяться нові сили, і життя бачиться в нових тонах і фарбах. Моїм прикладом в житті є моя матуся та неповторна Ніна Матвієнко, легендарна виконавиця пісень Ігоря Поклада. Саме вони надихають мене розвиватися і вірити в себе, розповіла 10-річна Єва Тищенко, творчим девізом якої є заповітне бажання співом приносити лише радощі українцям. Тож, зустрічайте!